Знову почав вкладати на лікарняні ліжка. На Кіровоградщині протягом тижня збільшилася кількість хворих на ковід, яких ушпиталили до лікарень. Про це повідомили в обласному центрі контролю та профілактики хвороб. Наразі рівень госпіталізації перевалив за 20% на 100 тисяч населення Кіровоградщини. Динаміка теж виросла і складає 9%. Сьогодні в ковідних лікарнях недужими зайняті понад чверть ліжок. Сплеск ушпиталень медики пов'язують із початком зимової хвилі коронавірусу та циркуляцією агресивного штаму Дельта. І прогнозують, що впродовж лютого до нього долучиться не менш заразний штам Омікрон. Проте нині Кіровоградщина відповідає показникам жовтої зони епіднебезпеки. Незважаючи на ту інформацію, яку ми отримуємо сьогодні, що штам Омікрон є більш легким, м'яким штамом коронавірусу, це не відповідає дійсності, тому що практика показує, що і хворі, які саме інфіковані штамом Омікрон, вони також госпіталізуються і помирають.